сосиски. Для багатьох вони стали звичним сніданком, а для чоловіків у купі з макаронами та кетчупом це найкраща вечеря. Та купуючи чергову зв'язку смачних сосисок, чи впевнені ви, що отримаєте м'ясний, а головне – корисний продукт? Відповідно до стандартів українських, використання різноманітних замінників м'яса, в першу чергу, це рослинного походження, різноманітної тваринної продукції. У продукції вищого сорту категорично заборонено. Але це не факт, що виробники не використовують ці замінники. Здавалося б, знайти натуральні сосиски неважко, просто подивитися на їх склад. Та чи впевнені ви, що виробники вказують усе, з чого їх роблять? Ми вирішили провести невеличкий експеримент. Для цього ми придбали декілька популярних видів сосисок. Як стверджують наші експерти, вже за кольором можна виявити наявність нітриту натрію, який може провокувати виникнення раку. Сосиски з його вмістом мають неприродній рожевий колір. Чим вона більш ярка, красна, тим більше в ній красителів, тим більше в ній веществ, які не повинні бути в пищевих продуктах. Якщо сварити м'ясо, воно має сірий цвіт. На сьогоднішній день виробники навчились замінювати м'ясо різноманітними інгредієнтами. Аби здешевити виготовлення, виробники полюбляють додавати до м'яса крохмаль з мукою. Так, вони цілком безпечні для вашого здоров'я. Та чи коштують вони тих грошей, що ви заплатили? Виявити наявність крохмалю не так-то й важко. Просто нанесіть на невеличкий шматочок сосиски йод. Якщо він змінить колір з коричневого на фіолетовий або синій, там точно є крохмаль. Та це лише квіточки. Гірше, коли у продукції м'яса й близько нема. Зробити повністю 100% фальсифікацію можливо. На сьогодні вмілий технолог це може зробити. Аби зробити смачну підробку, знадобиться лише маленький шматочок м'яса. А щоб його вистачило на багато сосисок, виробники додають карагінани. Для прикладу, курку ці речовини збільшують у 1,5 рази. Це заміна дорогої м'ясної сировини. Він як гелоутворюючі речовина, яка утримує вологу, надає специфічних пластичних властивостей. Аби перевірити його наявність, достатньо зварити сосиски або розігріти у мікрохвильовці. В ідеалі їх форма не повинна змінитися. Якщо сосиски потріскались, видулись чи поморщилися, там точно є карагінани. Це буде відсутність, добре виражений смак м'яса, воно буде більш подібне до холодцю продукції. Не пожалкуйте часу, аби провести дома ці нескладні тести. Тоді ви їстимете не тільки смачні, але й корисні сосиски.